прийшли до діда, він другий день каптить копчености. Вчора одна партія, сьогодні друга партія. Ой, м'яско, да? Ну, воно ще... Да, да. Заховалося. Ой, ой. Ой, дим, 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 дим. О! Отак-то. Колбаска. Та ти що, вообще вона класна така. Все, ти що? А ви слюні ковтайте, а ми будемо їсти. Хай скуптиться. На Новий рік. На Новий рік. Звісно, а скільки тут осталось? Сьогодні яке? 29-те, да? Кажуть, що в селі погано жити. Так, да, в селі погано жити, в селі шикарно жити. Тільки не лінуватися. Ага, як лодарі, блядь, то всім кругом хуйово жити. Та, да. Група підтримки, як завжди. Дід по чорці каже. Що, що? Вже кінець, так? Да? Черга біжить. Ага. Черга біжить. Ну ти, вони ж бачать, що ти йдеш з відром. Ти хочуть та же ковбаси. Диви, на шабастівку дим іде. Хай нюхають копченості наші. Бо відер це, гов, вітер дує. О! Диви. Ай-яй-яй. Клас. А чого цю вітро, а там миску викладу? Естетично, щоб було широко. Яка естетичність? Ні, це для цього покажу. Чуєте, так... звучить, як у вас сусідові, то на миску принесли. О, диви який. Ой, красота, красота. Пахне, пахне. Юшечка. Снимай. Кусок мяса бомба. Колір вообще класний. Пахне, а яке ж добре. Це не магазин. Це не магазин, точно що. Натурпродукт в домашньому приготовленні. Красота. Каже дід, що він ще вимирує таку цього, як її звати. Скаптівку з кирпича. Ширше трошки буде. Це... Щоб зразу свиню туди поклав за коптив. Ні, щоб ще свою треба, з тотом таку, таку треба знову. Коптілку таку, сушарку спостроїти. Щоб з тотом, та ну свою. По м'ясу пішли. Ай, оп, твою мать. Ага. Дике ребро. Та ти що? Бомба. Та-да. Жир копає. Ага. Сік. Та вообще колір вообще класний такий. О, Салко. Грудненка. Да. Грудненка. Печеревина чи як вона, хрен я знаю. Ну, якось так. А диви, яка шкура класна. А пахне, бляха. Пахне, пахне. Я кажу, що йдемо на шабастівку, хай шабастяни слини ковтають. Ребушка, ой, бляха. Смакота. Ще Салко. Бомба. Та, все. Обжираловка забезпечена. Ага. О. Колбаска. Диви. Та. О, хоч можна так в кільце. Так воно шиє. Хоч можна в кільце скатати. Ну так, щоб вона поки свіжа, то її скатаєш. Колір такий класний. Так гаряче. Ой, а це взагалі, та ти що? Це моя. Ще піджарилася вона. Ей, яка. Диви, яка. Оце моя.
Диви яка. Ай-ай-ай. Дай хоч оближу. Еть оближу, щоб ніхто не забрав. Диви яка класна. Тут, блядь, чуть підпалила. Нічого страшного. Ні, вона класна. У нас нічого не було. Вона класна, хороша. Що там, кінець? Так, да, все. Ай-ай-ай, диви. Тримай. Ось Мурка така пушиста-пушиста. Да? Мурочка. Мурочка. Ой, красунечка. Диви, яка класна. Ось що. Два тазіка копченостей. Це вчорашнє, ось ребра. Ми вже схололи, ми вже нарізували, кушали. Все побачите. І сьогодні ось дід вже за ковбаску затарабанив. Ще ребрушка, м'яско он, салко. Коротше, дід каже, що треба ще покушати ковбаску, яка вона копчена. Ну пахне, це неймовірний запах, коли зняв ось з цього, воно ще гаряче. І пахне капець. Смачно. Так що, будемо кушати. Наше життя в селі. Петька кричить, наше життя в селі отаке. Шикарне. Той, хто працює, той і щось і має. І жує. Ще цілий тазік сала, воно треба буде в мороз позакидати. Коротше, ось така смакота у нас. Так що таке наше життя в селі. Всім пока-пока. Дивіться далі, далі буде. А ну давайте ковбаску вже будемо пробувати. Даю. Так, всім привіт. Думаю, поки ми тут у баби з дідом, зніму коптілку, обзор коптілки в діда, де він коптив сало, м'ясо і все остальне. Викопав він такий рівчачок, ось тут, поклав бляху, ось таку, получилася там така ця, як воно зветься? Коротше, ямка така, щоб дим туди йшов. Тут ямку таку зробив. Десь сантиметрів 30-40. Десь така глибиною. Рівчачок такий. Поклав оце ж бляху. І засипав зверху землею. Просто. Наклав достками, тому що кури тут ходять і можуть розгрябати. Таку бляху зверху наложить, накриває, коли горить. Поклав тоді, така в нього сіточка була розміром як бочка. І поклав туди на низ сітку, щоб якщо щось сало, м'ясо впаде, то щоб впало на сітку, а не на землю, туди в яму, щоб не можна було достати. От, і поставив зверху в бочці, ось так, коротше, там сітка лежить. В бочці просверлив такі дірочки і протягнув отаку проволочку. Ну, більш-менш цупкеньку, я не знаю, яка вона тут діаметром виходить. Ну, така, доволі не це, різкосне паршиво наводиться. Коротше, щоб могло витримати сало-м'ясо. Бочку він знайшов, якась там в нього була. Він каже, що він хоче построїти з цього, з кирпича зробити другу коптілочку. Як буде робити, то покажу. Достками, повторюю, обклав. Із-за того, що обсипав це все землею, бляху цю накривав землею, щоб не дуже так уходив дим, а йшов бочкою. І виходить, що цей гой накидав землею, коротше, і накрив достками цими, щоб кури не порозгрябували, бо це ж кури, вони ж достануть її куди хочете.
запитували ще, чому так близько до стіни. Ну, на скорость, в принципі, не впливає. Він же ж тут сидить, контролює, як коптить. Тобто, пожежі ніякої не буде. Як буде переробляти коптілку, ця коптілка зроблена на бистру руку. Тобто, він її протягом дня зробив. Це так, не спіша. Оскільки дід нас не спішить, то не спіша, то це він протягом дня її змайстрував. Так що така коптілочка, такий обзорчик. Дякую, що запитуєте. Дуже приємно вам робити ці відосики, показувати, розказувати. Щиро всім дякую. Так що всім пока-пока.